Вже намолотили понад 1 350 000 тонн зерна. Зібрані культури із 46% прогнозованих площ. Середня врожайність – майже 42 центнери з гектара. Найбільший вал зерна мають хлібороби Бахмутського району – понад 100 тисяч тонн, а також Прилуцького, Бобровицького, Менського та Чернігівського. Найвища врожайність – у Бобровицькому та Носівському. Вона перевищує 56 центнерів з гектара. Сільгоспвиробники завершують збирання гречки та проса, продовжують збирати кукурудзу на зерно. Сою, соняшник, цукровий буряк. Триває посів озимих під урожай 2018 року. Прогнозується більше 230 тисяч гектарів. Уже посіяно озимих колосових культур на зерно на 162 тисячах гектарів. Це становить десь 77% до прогнозу. В тому числі озимої пшениці посіяно більше 141 тисячу гектарів, це 75% до прогнозу. Жита більше на 20 тисячах гектарів, це 86% до прогнозу. Зимового ріпаку вже посіяно на площі більше 33 тисяч гектарів. Якщо дивитися у відсотках, це 194% до прогнозних показників. Все у нас йде згідно плану роботи.